На території Хмельниччини знову активізувалася негода. На початку тижня із заходу в регіон прийшов мокрий сніг, який завдав клопоту не лише водіям, а й шляховикам. Однак дорожники області кажуть, були готові до опадів. Уночі над забезпеченням безперебійного та безпечного руху державними автошляхами працювало 52 дорожніх робітники та 38 механізмів. Витрати протиожелезних матеріалів становлять 287 тонн. Через незначний мороз висококонцентрованих сольових сумішей не використовували. Зазначають, дороги проїзні, на місцях працює важка техніка. Наразі рух транспорту відбувається в звичайному режимі, покриття мокре, місцями засніжене, триває обробка та очищення покриття від снігової каші. Зважаючи на мінливість погодних умов та ожеледицю, дорожники просять водіїв бути максимально уважними, не виконувати ризикованих маневрів та не перевищувати допустимої швидкості.